Я не сидів за 500 кілометрів від Києва, дивлячись по телевізору, що робиться на Майдані. Я був на Майдані, я був біля Жовтневого палацу. Я не люблю згадувати. Але коли я чую цитати Клюєва і Януковича, хто розстрілював Майдан, коли я знаю, що прокуратура внесла закон 5610, а ми другий тиждень не можемо знайти, включити навіть в порядок денний, в тому числі, що доблесні захисники пам'яті майданівців не голосують, ви знаєте, Бог все бачить, кожному воздасться по його ділам. А тепер до суті питання. Я думаю, що ні в кого нема сумнівів, що основним гарантом нашої незалежності і безпеки являються Збройні Сили України. І давайте всі свої сили і всі свої діяльність будемо направляти якраз на підвищення нашої обороноздатності. Тому що тільки ми можемо себе захистити. І саме тому, пане спікер, я звертаюсь до вас все-таки зробити тематичний день по обороні через тиждень, тому що ми якось так забули, так? Саме тому я звертаюсь до вас включити законопроект 2050-04. Саме тому я прошу вас, ви включили закон 4995, він не працює без закону 5027, то або зніміть це по забезпеченню квартирне військовослужбовцям, або зніміть 4995, або додайте 5027. Ви знаєте, я не буду вдаватись до історичних паралелей, всі їх знають. Але оце кощунство, коли дні пам'яті перетворюються на дешевий піар ряжених клоунів, в цьому пора ставити крапку. У нас іде війна, і війна йде там, на Сході. І ми не пустимо війну, як би цього не хотів Путін, сюди, на вулиці міста Києва. Як би цим клоунам цього не хотілося.